вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні о 12:30 у селі Лосяч Борщівського району водій автомобіля «Мерседес» збив 54-річну жінку, яка їхала на велосипеді. Жителька селища Скала Подільська загинула на місці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, жінка рухалась назустріч водієві по його смузі. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що під час роз'їзду двох вантажних автомобілів, фура, а також «Мерседес», Бенц Буда, значить, потерпіла велосипедистка, яка проїжджала поруч. Значить, водій автомобіля «Мерседес» зачепив дзеркалом жінку, яка рухалася назустріч йому. Вона впала з велосипеда і, вдарившись головою об тверде покриття асфальту, загинула на місці події. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група, з'ясовуються всі інші обставини. Попередньо водій автомобіля «Мерседес» з Чорткова був тверезий. Водія відібрали зразки крові для експертизи. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочали кримінальне провадження. Зараз слідчі з'ясовують обставини аварії. Працівники пожежно-рятувальної служби області провели національний урок безпеки для 350 учнів Тернопільської спеціалізованої школи першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Пожежники вчили дітей гасити вогонь, розказали правила безпеки і показали дітям, як виникає пожежа. Також рятувальники нагородили учнів грамотами за малюнки на протипожежну тематику. Детальніше у сюжеті Богдан Буденчука. В актовій залі розпочався національний урок безпеки. Я вас вітаю з початком національного уроку безпеки. Такий урок безпеки проводиться за ініціативи ДСНС України на всій території України сьогодні в вашій школі. Сьогодні професійні рятувальники вам розкажуть про безпеку життєдіяльності. Під час нього нагородили 10 дітей – учасників конкурсу малюнку на протипожежну тематику. Грамоту отримала учениця 3-го Е-класу Єва Джурбій. Я малювала те, що, наприклад, коли ви гладите, тоді не можна залишати електрику включеною. Тобто я там намалювала там, де праска на одязі стоїть і вона загорілася. Під час національного року безпеки діти подивились мультфільм «Як діяти під час пожежі». Скажіть вашу адресу. Далі дітям на спортивному майданчику рятувальник Юрій Кудринський показав техніку та спеціальне обладнання. Організовано урок, де наші працівники мали змогу показати техніку, також продемонструвати різноманітні способи гасіння, ліквідації, а також повчити дітей різноманітні навички дій нашої служби. Під час демонстрації техніки учні ставили питання рятувальникам. Серед них Назар Наклюцький. Мені цікаво був оцей шланг і оця пила. Величезна. Діти навчаються, як гасити пожежу із вогнегасника та водомета. Учень 3-го класу В'ячеслав Кишик гасить умовну пожежу водою. Я навчився тушити вогнегасником і водою. Я хотів би стати пожежником. Кінолог В'ячеслав Губський розповів дітям, як працює службовий собака Сенді, який займається пошуком людей у надзвичайних ситуаціях. Вона займається пошуком людей. Пошуком людей на завалах, в лісі, на відкритій території. Вона допомагає рятувальникам найскорше знайти людину, щоб вона ще була в притомному стані. Це німецька вівчарка, 7 років. Вона в мене з самого маличку, ми вже, так сказати, 7 років разом працюємо. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Більше про національний урок безпеки дивіться о 19-й годині. Футбольний клуб «Тернопіль-Педуніверситет» переміг команду із Чернівців «Університет» з рахунком 6-1.
Це вже сьомий тур, і це була ключова гра. Практично ми на одну очко опережали чернівецьку команду. І чернівецька команда, якщо взяти це спокон віків, поки ми і вони, то у нас такі дербі. І ви бачили, що результат не є в грі, тому що чернівецька команда дуже хороша і старалась. Ну, у нас було більше бажання, ми більше хотіли. При хорошій постройці ігри перестроїлися з оборони на контратаках, де наш козир є, наша команда ще швидкостей грає, нам принесли результат. Зазначу, футбольний матч чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів відбувся сьогодні о 14-й годині на центральному стадіоні Тернополя. За словами тренера тернопільської команди Василя Івегеша, це сьомий тур змагань. Детальніше про футбольний матч університетських команд дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ. Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Наші кореспонденти уже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.